Поранених на Запоріжжі. Серед них 14-річний підліток. Один із постраждалих – 25-річний чоловік у тяжкому стані. Його прооперували. Уночі окупанти випустили на місто щонайменше 5 керованих авіабомб. Поцілили по підприємству та житлових кварталах. Наслідки чергового російського теракту бачила Кіра Овес. Ми зараз біля багатоквартирного будинку, поруч із яким влучила ворожа авіабомба. Удар був такої сили, що вікна, фасад будівлі, балкони потрощило. Це сталося вночі, тож люди вже відпочивали у своїх квартирах. Пані Галина мешкає ось тут, на першому поверсі. Подивіться, тепер її квартира без вікон. Від нас вікна сипалось. Я ж не знаю, я окуталась і спала. Прокидаюся. Ой, що таке? Туман. Я туди поняла, а потім бабах. 82-річна жінка мешкає з сином, не знають, як будуть жити у зруйнованій квартирі. Меблі, кухню, вікна та стіни потрощило від авіаудару. А от що тепер, де будете? До рідних є куди? А де? Пусть государство мені дає, а де? Мені нікого нет, ми з сином вдвоєм. Більше нікого у нас нет. Скажіть, вот що не інвалід. І син у мене інвалід. Вторая група неробоча. Квартира пані Надії на другому поверсі. Всією сім'єю від ударів ховалися в коридорі. Роздався перший взрив, десь поблизості. Вот. І потім через кілька хвилин, удар. Вот. Ми продовжували сидіти в коридорчику. Насквозь повилітали окна. Спальню повністю розбомбило. А це вже приватний сектор Запоріжжя. Тут від російського удару потрощено десятки житлових будинків. Ось цю хату майже повністю зруйновано. На місці працюють комунальні служби, волонтери, які допомагають перекрити людям дахи та вікна. Кожен день прильот, кожен день працюємо. Виїжджаємо в нові локації. Ну, ми в основному допомагаємо людям дахи, якщо вони пошкоджені, зняти. То, що є пошкоджене, то, що можна, встановлюємо, накриваємо плівкою. Втомилися, що робити? Хто зараз в нашій країні не втомився? Зараз, по-моєму, таких людей нема. Волонтери саме працюють на обійстці пані Віри. Жінка каже, було дуже гучно та страшно. Бідкається, чи взагалі встоїть після цього будинок. Дві стіни відійшло ось, криша, вікна всі, двері вхідні. Тут страшно ночувати. Не хочеться і дом бросати, і страшно тут ночувати. У хаті була разом з чоловіком. Його, певна, врятувало лише те, що вийшов зі своєї кімнати. В тій спальні, де він спав, якби він там лишився, він би живий би не залишився. Сів возле неї. Я говорю, Віра, успокойся, ми це саме. Вона дивиться телефон і говорить, он передають знову прильот, буде це саме. Тільки ми переговорили, як шарахнуть. Місцеві розповіли, удар був таким потужним, що одну з автівок закинуло на дах сусіднього будинку. У сусіда пожар почався, машина перелетіла через забор і на кришу залетіла. Вона перетворилась в фольгу. Навіть не знаєш, якого цвіту вона була. Кількість постраждалих внаслідок російського терору зросла до 10. Один поранений залишається в лікарні. Більше подробиць у наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Куповка, 1+1. До 5 збільшилася кількість жертв російського масованого удару по Харкову. Сьогодні в лікарні померла літня жінка, за життя якої медики боролися майже 2 доби. Ще 3 пацієнтів досі у тяжкому стані. Їх прооперували. Стан інших 8 потерпілих занепокоєння у медиків не викликає. У них колоті рани, порізи голови, тулуба та вибухові травми. 24 вересня росіяни вдарили по підприємству, стадіону, приватних будинках та житловій багатоповерхівці. Саме під час удару по висотці було найбільше постраждалих. 2 жінок загинули одразу, одну з них під завалами шукали цілу добу, 3-я померла сьогодні. Росія почала встановлювати старлінки на дрони типу «Шахет». Про це повідомляє портал Defense Express. Супутниковий зв'язок від компанії SpaceX, що належить Ілону Маску, помітили на одному зі збитих дронів під час атаки у ніч проти 25 вересня. Портал публікує фото, на яких видно супутникову антену із серійним номером. За ним спробують дослідити канали постачання Starlink до російської оборонки. В Defense Express наголошують, супутниковий зв'язок дозволяє змінювати польотні завдання на будь-якій відстані і, передусім, перетворює шахет на розвідувальний засіб.
У Сумах відновили рух по мосту у середмісті. Він був перекритий для транспорту і пішоходів. Поруч знайшли авіабомбу, яка не розірвалася під час нічної атаки на місто. Міст відкрили, коли КАП вивезли і знешкодили. Контрольованим підривом знищили російську фугасну авіабомбу і в Запоріжжі. Її на полі у передмісті знайшов аграрій. ФАБ за важкі півтони піротехніки ДСНС за допомогою спецтехніки вилучили та транспортували у визначене місце, де і підірвали. Це вже друга авіаційна бомба за останні два дні, яку доводиться знешкоджувати у Запоріжжі. Вогонь!